На невидимому фронті сьогодні день військового розвідника. За що труїли Скрипалів? Дослідження «Нью-Йорк Таймс» і електронна анкета за 7 євро. Нові правила в'їзду запроваджують у ЄС. В ефірі новини. Говоримо про події першої половини дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Російські бойовики вперше після проголошеного шкільного перемир'я застосували артилерію. Сьогодні на світанку випустили 10 снарядів калібру 152 міліметри по українських позиціях у Кримському. Це на Луганщині. Загалом за добу 28 ворожих атак із бронетехніки, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування. 5 ворожих атак зафіксовано вже сьогодні. Українська розвідка повідомила про 2 знищених окупантів. На Луганщині найгарячіше нині на ділянці Золоте, Новотошківське, Кримське. Після кількох днів тиші ворог знову намагається прорватися до Сіверського Донця. Докладніше про ситуацію в цьому районі Геннадій Вівденко. Ще півмісяця тому тут, в степу під селищем Кримське Луганської області, точився жорсткий бій з окупантами. Ворог намагався прорватися до річки Сіверський Донець у цьому районі. Безуспішно. Після поразки ворог затих на кілька днів. Проте зараз українські бійці знову відмічають його активність. Поступово, день за днем, свідчать наші солдати, окупанти збільшують тут кількість обстрілів українських позицій. Не дійшло лише до великокаліберної артилерії, як 2 тижні тому. 120-ми мінометами не стріляють, ну, СПГ, АГС, РПГ, стрілкова зброя, крупнокаліберні кулемети. Ну, противник постійно веде вогонь по нашим позиціям. З огляду на це бійці постійно перебувають у напруженому та тривожному очікуванні. При цьому у повній бойовій готовності. Це ж противник. Від них можна очікувати, ну, чого завгодно. Тобто, на даний час я не можу гарантувати того, що вони не підуть в атаку на якомусь участку або ж не обстріляють артилерію. Досвідчений Віктор Олександрович спостерігає за противником. Він вишукує місця можливих пострілів артилерії противника, щоб коригувати вогонь у відповідь. Оптику подарували літовці, і вона вже допомогла в бою. Це нам привезли волонтери з Прибалтики. От такий нам презент зробили, дуже потрібний, бо все, що не кажіть, стократне збільшення – це щось. От. Тобто від 25 до 100 крат. То, що ми раніше не бачили, ми зараз можемо спокійно спостерігати. Поки був перепочинок, тут встигли збудувати новий бліндаж. Більш глибокий та комфортний. Ми стараємося так робити, щоб можливість була у нас укріпитися. Ми закріпляємося, копаємо окопи, видвигаємося там вперед потихонечку. Це наша земля, і ми нікуди не збираємося уходити. Район селища Кримське залишається надто важливим для української оборони на лівому березі Сіверського Дінця. Тому атаки ворога після нещодавної поразки відновилися тут так швидко. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Професійне свято сьогодні у військових розвідників. З початку російської агресії на сході України вони виконують важливі завдання в зоні бойових дій. За 4 роки війни на Донбасі загинули більше 200 представників цієї військової професії. Уміння українських розвідників ефективно протидіяти ворогу в умовах справжньої війни активно переймають іноземні армії. Ідемо далі. У Верховній Раді сьогодні вперше у новому політичному сезоні ставили запитання урядовцям. Про що ж питали депутати і що відповідали члени Кабінету міністрів, чула і бачила наша кореспондент Ксенія Барвіненко. Зараз вона на зв'язку зі студією. Ксенія, добрий день, вам слово. Вітаю, Олексію. Отже, завершується перший пленарний тиждень 9-ї сесії. Сьогодні традиційно в парламенті відбулась година запитань до уряду. Першою від Кабінету міністрів виступила міністр освіти Лілія Гриневич. Вона відзвітувала про підготовку до нового навчального року. Зокрема, наголосила на збільшенні фінансування освітньої галузі. Так, цього року старт освіти профінансували на 2 мільярди гривень. Говорили і про проблеми. До міністерства надходять скарги, що школи виявились не готові до старту навчального року. Лілія Гриневич запевнила, що все владнають, всі проблеми через те, що управлінці на місцях не змогли вчасно і правильно розподілити кошти, і парти, і всі інші речі обов'язково надійдуть школярам. Пояснила Гриневич і проблеми з нестачею підручників. Питання друку підручників у 2018 році. Як відомо,
За останні 10 років минулого навчального року ми вперше вчасно, безперебійно поставили підручники повною мірою. Підручники, дві лінійки підручників, які ми друкували минулого року. Тож, за словами міністра, виявилось, що в Україні не знайшлося підрядника, який міг би швидко і вчасно виконати таке велике державне замовлення. Говорили сьогодні в парламенті і про підготовку до опалювального сезону, зокрема про ціну на газ. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, що це питання поки не вирішене, адже йдуть перемовини між урядом і МВФ. Що стосується ціни, то ви знаєте, що ми ведемо важкі дискусії сьогодні з міжнародними партнерами, оскільки багато років назад були взяті певні зобов'язання. Ми зараз працюємо над пошуком оптимальних рішень. Зараз година запитань до уряду вже завершилась, тож на порядку денному у нардепів всього два питання, що стосуються молоді та спорту. Олексію. Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Барвіненко з Верховної Ради, де сьогодні вранці слухала годину запитань до уряду. На хабарі у 2 мільйони гривень затримали голову громадської ради при управлінні Державної фіскальної служби. Ці гроші вона мала передати працівникам Київського обласного управління ДФС, аби ті не втручалися в діяльність комерційної структури. Правоохоронці з'ясували, підприємець спершу як завдаток перерахував на рахунок її фірми 300 тисяч гривень за нібито надання консультативних послуг. Ну а згодом передали другий транш – 15 тисяч доларів. Ну а коли передавали вже третій – 45 тисяч, жінку затримали. Тепер слідчі перевіряють не лише її діяльність, а й працівників обласного управління ДФС. До Умані на святкування Рожа Шана приїхали вже близько 9 тисяч паломників. Сьогодні їх має прибути найбільша кількість. За інформацією посла Ізраїлю в Україні, загалом на юдейський Новий рік у місті очікують від 50 до 80 тисяч хасидів. Нагадаю, раніше в українській поліції прогнозували, що паломників буде 40 тисяч. Цьогоріч юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня. На окупований Росією Крим обрушилася небачена негода. За лічені хвилини Ялту та кілька сусідніх селищ повністю залило. Вода перетворила вулиці на бурхливі річки, деякі підземні переходи повністю затопило. Рух транспорту паралізувало. Сильний вітер валив дерева на автівки та на лінії електропередач. Кілька регіонів півострова досі без електрики. На східному узбережжі поблизу Феодосії зафіксовано кілька смертів. Користувачі соцмереж викладали кадри нищівного урагану, який змітав усе на своєму шляху. Синоптики попереджають, що і сьогодні на півострові будуть сильні грози, шквальний вітер. Кримців просять по можливості не виходити на вулиці та не спускатися до підземних переходів. Незвичайний арсенал зброї знайшли правоохоронці під Одесою. В одному з гаражів там виявили ящики з ракетами типу «Земля-повітря». Як повідомили в обласній поліції, схованку виявили в ході операції «Зброя» спільно з СБУ та прокуратурою. Правоохоронці нарахували 18 ракет, зокрема твердопаливні протиградові комплекси типу «Земля-повітря», «Алазань-2М» та «Кристал». Більше подробиць у поліції пообіцяли повідомити пізніше, ну а власника арсеналу наразі розшукують. Міжнародні навчання Rapid Trident 2018 тривають на Львівщині. Українські військовики спільно з колегами з армії НАТО відпрацьовують злагоджені дії у розмаїтих ситуаціях. Як наші бійці засвоюють стандарти Альянсу, розкаже Галина Якушко. Танки, БТРи, гвинтокрили. На полігоні інтенсивна фаза навчань. Першим на умовне поле бою випускають дрон, він розвідує територію. Ось тут військові запускають дрон. Він працює не як звичайний на радіокеруванні, а на дроті. Завдяки цьому дрон стає невразливим для радарів противника. Умовних противників відокремлює річка. До ворожого берега військові дістаються на БТРах. Там завдання артилерії – знищити склад з боєприпасами. Тил прикривають кілька танків. Вони працюють у парі за системою каруселі. По черзі під'їжджають і від'їжджають та здійснюють постріли. Їхнє завдання – захопити дамбу. Не обходиться і без умовних поранених. Тих, кому нібито необхідна допомога, забирають гвинтокрилом.
За навчаннями пильнують військові НАТО, тут американці, канадці, поляки та румуни. Українські військові дуже вмотивовані, вони хочуть бути успішними, прагнуть вчитися. Сподіваємося, що їх підвищать у рангах найближчим часом, що хтось із сержантів стане майором, а лейтенанти – капітанами. Тому що саме тут чудово видно прогрес у деяких військових. Вони зможуть взяти на себе більшу відповідальність і бути кращими професіоналами. Українські військові кажуть, отриманий досвід допоможе врятувати не одне життя під час служби на Донбасі, адже умови навчання максимально наближені до реальної ситуації на фронті. Крім того, тут використовують унікальну систему Miles. Вона дозволяє імітувати ураження не лише техніки, а й звичайних солдатів. Ми можемо проводити практичне ураження противника, відповідно до цього проводиться аналіз, і вже військовослужбовці не так відносяться до проведення занять з системою Miles, ніж якби просто вони стріляли по фанерним мішеням. І відповідно на це йде вже розрахунок, і військовослужбовці, вони вже більше підготовлені і не будуть, скажімо так, відкрито підставляти себе під противника. Маневри триватимуть до 15 вересня. За цей час військові НАТО обіцяють потренувати ще близько 2000 українських службовців. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Пожежний гвинтокрил напередодні здійснив аварійну посадку у Харківській області. Це сталося поблизу селища Наталине Красноградського району. Надвечір вертоліт ДСНС намагався набрати чергову порцію води у річці для гасіння пожежі і, як розповідають очевидці, упав в очерет. На борту перебували 5 членів екіпажу. Лікарі кажуть, у них незначні забиття і садна. У центрі Ужгорода впав будівельний кран. Інцидент стався на будівництві у центрі міста. За словами очевидців, кран перекинувся раптово. Багатотонний КАМАЗ завмер на задніх колесах під кутом 45 градусів. Минулися без жертв та руйнувань. Жителі кількох сіл Миколаївської області готові до протестів, якщо влада не вирішить проблему електропостачання. Уже протягом року кілька тисяч людей систематично сидять без світла. У чому причини відімкнень? Головне, коли вони припиняться, людям ніхто пояснити не зміг. А чиновники звернули увагу на проблему тільки після того, як ситуацію зацікавилися журналісти. Тепер, щоб помити посуд або прийняти душ, Тетяна Хабібуловна змушена по кілька разів на день носити в будинок відра з водою з криниці. Обладнання, яке качало воду автоматично, вже не раз ламалось і нещодавно остаточно згоріло після чергового вимкнення світла. 600 за перемотку. Раз, потім ще 600. А зараз це треба купляти. Я не знаю, скільки він зараз стоїть. До 3000. Пральною машиною користуватися небезпечно, зберігати продукти в холодильнику – марно. А просто подивитися телевізор для жителів сіл Лимани і Лупареве – тепер розкіш. А взимку проблем ще більше. Із жовтня минулого року в селах регулярно відключають світло. Відключають світ. І виходить так, ось стоять дівчата, кожні два дні. І на весь день. Ми поставили відсікателі напруження у себе вдома за щотчиком. Постоянно колебається напруження. 220, потім починає 240, 245, і в нас виключається все время. І от періодично, десь 2-3 дні все нормально, а потім така чехарда починається. Відключається, включається, відключається, включається. Скачки до 260 вольт. Люди у розпачі, кажуть, у вік новітніх технологій майже 20 тисяч людей не мають можливості користуватися елементарними благами цивілізації. При тому, що платять за електрику справно і навіть наперед. Староста сіл Наталія Панаш обурена на її звернення. Обленерго раніше відповідала самими лише відписками, а тепер і зовсім не реагує. Люди мають намір пікетувати будівлю компанії. Якщо жителі, два автобуси, один, приїдуть на громадянську 40 або приїдуть під нашу філію Південну і стануть перед дверима і не пустять їх хоча б на годину на роботу тих чиновників, які не хочуть допомогти нам вирішити проблему, то я думаю, це вони також тоді задумаються, що люди в селі теж люди. А ось нашій знімальній групі з представниками енергопостачальної компанії вдалося поспілкуватися. Виявилась причина відімкнень у зношеності електромереж. У нас є план їх ремонтів, реконструкції, і дані села були заплановані на октябрь-ноябрь цього року. Ми прийняли рішення провести реконструкцію ремонтної роботи
в этом месяце. Ремонтні роботи триватимуть не менш місяця, до початку жовтня. Селяни кажуть, якщо відключення світла будуть тривати, протестуватимуть. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. Новини з-за кордону. У ЄС перевірятимуть туристів по-новому. Рада Європи схвалила рішення про створення європейської системи туристичної інформації та авторизації. Громадяни інших країн, які хочуть виїхати на територію Євросоюзу і не потребують для цього віз, мають заповнити онлайн-форму. Їхні дані автоматично перевірятиме база Інтерполу. Отриманий дозвіл буде чинний 3 роки. Послуга коштуватиме 7 євро. Очікують, що система запрацює до 2021 року. У такий спосіб хочуть зміцнити безпеку країн ЄС та запобігти нелегальній міграції. Сергія Скрипаля отруїли через співпрацю з іспанською розвідкою. За даними видання «Нью-Йорк Таймс», колишній російський шпигун в останні роки надавав інформацію щодо діяльності в Іспанії російських організованих злочинних груп, зокрема таких, що пов'язані з Кремлем. Видання проводить паралель між Скрипалем та іншим російським розвідником Олександром Литвиненком. Той, нагадаю, помер у Лондоні від отруєння полонієм 12 років тому. І, як пізніше визнала іспанська влада, також був залучений до кампанії з боротьби з російською організованою злочинністю в Іспанії. Нагадаю, напередодні щодо справи Скрипалів у Нью-Йорку відбулося екстрене засідання Радбезу ООН. Велика Британія, США, Канада, Франція та Німеччина впевнені, що російські спецслужби діяли за наказом російського уряду. Водночас представниця Сполученого Королівства Карен Пірс зазначила, підозрюваних у справі шукатиме Інтерпол. І нагадала про можливе посилення санкцій проти Москви. Представник Росії Василь Небензя вкотре всі звинувачення відкинув. Поведінка одного з постійних членів Ради безпеки свідчить про те, що ця держава намагалася вбити Скрипалів. Вона грала з життями містян у Солсбері, немов із кубиками. Вони працюють у паралельному всесвіті, де норми міжнародного права перекручують. Армія Асада готується застосувати хімічну зброю в сирійській провінції Ідліб. Про це заявив новий спецпредставник держсекретаря США з Сирії Джим Джефрі. За його даними, Асад стягує свої війська до кордону провінції, останнього найбільшого анклаву повстанців. Підтримку Асаду з повітря надають росіяни. Вони вже завдали кілька авіаударів. Такі дії, певні у Держдепі, зазвичай передують великому наступу. Там застерігають Дамаск і Москву проти необдуманої ескалації, що може призвести до збільшення потоку біженців до Туреччини. Нагадаю, сьогодні в Тегерані відбудеться зустріч представників Ірану, Росії та Туреччини щодо подальшої долі Ідлібу. Туреччина отримає російські зенітно-ракетні комплекси Сі-400 вже всередині наступного року, на рік раніше, ніж планували. Таким було прохання Анкари. Раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що готовий застосувати російську систему протиповітряної оборони за необхідності. Проти цього всіляко виступають Сполучені Штати. Нагадаю, через намір Туреччини придбати російський С-400 Конгрес США вже заморозив поставки Туреччині партії своїх винищувачів 5-го покоління. Коління F-35. До 16 зросла кількість жертв потужного землетрусу на японському острові Хоккайдо. Понад 30 зникли, ще майже 150 поранені. Нагадаю, напередодні на Хоккайдо стався землетрус магнітудою 6,7. Там тимчасово закрили електростанції. Без електрики мільйони мешканців. Подекуди зафіксовано масштабні зсуви ґрунту, зруйновано десятки будинків. В зоні лиха працюють близько 20 тисяч рятувальників. У Британії хакери викрали дані 400 тисяч клієнтів авіакомпанії British Airways. Йдеться про номери і паролі кредитних карток, які пасажири використовували під час замовлення квитків на сайті авіакомпанії та її мобільному додатку. У British Airways запевнили, що викрадена інформація стосується лише безготівкових розрахунків і не містить паспортних даних. Водночас закликали усіх клієнтів звернутися до банків, аби заблокувати кредитки.
4 людей загинули внаслідок стрілянини в американському місті Цинциннаті, штат Огайо. Озброєний чоловік зайшов до приміщення одного з банків у середмісті і почав цілити по людях. Трьох убив на місці, ще двох поранив. До місця інциденту одразу прибула поліція, вона знешкодила нападника, його мотиви з'ясовують. Місцеві ЗМІ припускають, що він міг бути одним із звільнених співробітників банку. Не хвилюйтеся, у Білому домі є дорослі. У «Нью-Йорк Таймс» з'явилася анонімна колонка від нібито посадовця з адміністрації Трампа, який запевнив, що у Білому домі є низка осіб, які стримують руйнівні ідеї чинного президента США. Трамп у відповідь спочатку запитав у Твіттері «зрада», а потім зажадав від видання розкрити особу автора публікації, але безрезультатно. Політики з найближчого оточення Трампа заперечують свою причетність до матеріалу. У США пішов в життя голівудський актор та секс-символ 70-х Берт Рейнольдс. Він прославився завдяки ролям у фільмах «Позбавлення», «Поліцейський та бандит» і «Перегони. Гарматне ядро». Рейнольдс помер у лікарні у Флориді після інфаркту. 8 років тому йому зробили операцію на серці. Актору було 82 роки. Ну, а частинку голівудської класики можна буде незабаром придбати на аукціоні в Лондоні. Там виставлять на продаж сотні костюмів і речей з улюблених фільмів. Які це лоти і скільки вони коштуватимуть, уже зараз можна дізнатися на виставці, яку відкрили напередодні торгів. 600 експонатів із 150 різних фільмів і телешоу. У кінотеатрі, що належить Британському інституту кіно, розпочалася виставка реквізиту з відомих фільмів. Усі ці скарби 20 вересня підуть з молотка. 600 лотів – наш особистий рекорд. Щороку експонатів усе більше і більше. І ми з радістю представляємо їх колекціонерам. Особливо пишаються зірковими атрибутами, тими, що із саги «Зоряні війни». Наприклад, одяг персонажа Хана Соло – єдина кінореліквія з оригінальної трилогії, яка має шанси потрапити до рук колекціонерів. Ціна лоту може сягнути 1 мільйона фунтів. Як вдалося заволодіти нею, розповідає засновник аукціону і затятий кінолюбитель Стівен Лейн. Пам'ятаю, як ми порпалися у купах усілякого одягу на кіностудії і нічого не могли знайти. Аж раптом я витягнув цю куртку, покрутив, розтібнув, а тоді покликав товариша і кажу йому: «Здається, ми щойно знайшли куртку Хана Соло». Коли згадую той момент, і досі мурахи по шкірі. Ще тут можна побачити шолом і костюм Капітана Америки, вбрання жінки-кішки, Супермена і Едварда Руки-Ножиці, ховерборди з фільму «Назад у майбутнє», капелюх Індіани Джонса і безліч інших цікавинок. А це у нас є шолом штурмовика Першого ордену з фільму «Зоряні війни. Останні джедаї». Усередині автограф дизайнера костюмів Майкла Каплана. Його продали на благодійному аукціоні. Менеджери та організатори порівнюють себе з археологами. Збирали кіношне добро з архівів по всьому світу протягом майже 2 десятиліть. У результаті ця колекція Стівена Лейна – одна з найбільших у світі. Я думаю, що багато представлених тут речей подобається відвідувачам, адже це частина їхнього дитинства. Люди впізнають предмети з фільмів, на яких вони виросли, а тепер зможуть заволодіти цими речами. Ця колекція унікальна та особлива, тому що ми зібрали впізнаваний реквізит і знакові костюми. Мабуть, таких торгів у світі ще не бачили. Аукціон планують проводити в онлайн-режимі, тож інтернет-користувачі теж зможуть долучитися до нього. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Єгипті завершують будівництво нового подвійного тунелю під Суецьким каналом. Підземна 6-кілометрова залізниця – один із найбільших інфраструктурних проєктів в країні. Зводять 2 тунелі, в кожному з яких по 2 колії. Вони з'єднають місто Ісмаїлія з Синайським півостровом. Інженери кажуть, завдяки новим тунелям на перетин Суецького каналу доведеться витрачати не години, а лічені хвилини. І це всі повідомлення наразі. Наступного разу ми побачимося у випуску о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.